За стінами теремів бушувала опричнина, а в теремах московські бояри примушували власних дружин цілуватися з гостями, а самі уважно за цим спостерігали. Ну хіба ж не збочення? Але для Московщини цей цілувальний обряд був важливою скрепою, затвердженою домостроєм. Але то, і ще що, один англієць на службі царя всередині 16 століття взагалі шокує твердження. Ось яке у них звичне правило: якщо не бити дружину раз на тиждень батогом, вона не буде доброю дружиною. Хіба що в такому світлі цілувальний обряд не видається аж таким збоченим. Після того, як напій було подано всім гостям, господиня, опустивши очі, встає до стіни або печі і приймає поцілунок від усіх гостей, писав про нього австрійський посол 17 століття. А зобразилось на цій вже баченій вами картині та й на цій також один із найавторитетніших художників другої половини 19 століття Російської імперії Константин Маковський. Ох і суперечливою є його ця картина. Водночас помпезна й розкішна, майстерно написана, а з іншого боку, огиду викликає ледь не кожен чоловічий персонаж. А особливо цей його сучасний іноземний глядач запросто назвав би Куколдом, і я поясню, чому. Але слід визнати, що й часи були тоді огидні. Іван жахливий перетворив Московщину на безумне царство, втоплене в крові та бухлі. І сьогодні я, крім розповідей про мистецтво, чимало цитуватиму й дипломатів, адже про жіночу долю на московщині тих часів є таке чимало інформації. Ну а найціннішим, як на мій смак, є свідчення, співставлення їх звичаїв з українськими. Адже ми маємо усвідомлювати той культурний та моральний розкол, який глибоко заліг між нашими народами. І в цьому мені допоможе Леся Українка та її драма бояриня, в якій, хоч це і складно повірити, теж знайшлося місце цілувальному обряду. Та ще й чи не найважливішому у драмі. Тож дивіться далі: буде ну, дуже цікаво. Адже ви дивитеся канал Культур Тригер. І я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, останнім часом обираю до розгляду історичні полотна, які ілюструють споконвічність культурного розколу між Україною та Московщиною. І дивовижно, що навіть такі майстерно порожні та золотисто-пшонківські картини, як боярський цикл Константіна Маковського, можуть дуже багато про це розповісти. Варто лише озброїтися історичним та соціальним контекстом подій, а також культурним контекстом картини, як я на цьому каналі зазвичай роблю. Тож підписуйтеся, дивіться інші наші сюжети, їх тут понад 200. Ну і пишіть, чи знайомі ви з цими картинами Маковського. Чи чули ви щось про цілувальний, ну або по їхньому пацелуйний обряд? Ось він, до речі, перед нами. Художник обрав не той момент, коли відбувається поцілунок. Певен, що таку картину не просто визнали би непристойною, але вона буквально здалася би огидною для людей із адекватними, ну або принаймні традиційними сексуальними вподобаннями. Ви лиш подивіться, як спостерігає за тим, що відбувається, ось цей сановитий старигань. Але ж давайте спробуємо зрозуміти те, що відбувається на цій картині, з точки зору іноземця, який міг би випадково побачити її без жодного контексту, десь в пінтересті, шукаючи роботи на орієнтальну тематику або що. Отже, перед нами сцена, яка відбувається або десь у давнину, або в якійсь екзотичній щодо західного світу Україні. Перед нами якийсь із моментів бенкету бурхливого святкування. Картину легко розділити на дві частини: на чоловічий бенкетний стіл, за яким і під яким мрецькі п'янючі чоловіки. На задньому тлі одного з них підтримує товариш, бо той ледь стоїть. І що цікаво, якщо уважніше оглянути цих бороданів, стає очевидно, що вони становлять собою чергу, що прямує від цього хмільного дідугана до цих жінок. І тепер нам стає зрозумілим задум автора. Чомусь ці чоловіки стоять у черзі до жіночого товариства. А ось цей рудуватий масний товстун вже з іншого боку залицяється до ближчої до нього дівчини, з погляду якої видно, що вона його водночас лякається і мусить ставитися до нього запопадливо. Утім, не варто навіть знати цієї історії, щоби зрозуміти, що центральною колізією роботи, утвореною ключовими персонажами, є ось ця. Молодий чоловік, от-от торкнеться чари, яку тримає в руках жінка, вона присоромлено опускає очі, не дивлячись йому в обличчя, а за цим спостерігає старигань, а поряд із ним практично в тому ж ракурсі, і ледь не з тим же виразом обличчя, якби неїхидна усмішечка, блазень, якого дійство, вочевидь, надзвичайно забавляє. А от дідугана не дуже. В його погляді зріють блискавки. Він сам грозова хмара. Його права рука лежить на столі просто поряд із руків'ям ножа і не маленького. і це явна вказівка на загрозу з його боку, яку заклав у роботу митець. Друга рука теж дуже неспокійна, вона стискає бильце крісла так напружено, аж стає неприємно на неї дивлячись. І тим паче цей контраст очевидний на тлі цілковито розслаблених, аж до повної відключки паяків довкола цієї сцени. Але що вона значить, ця сцена? Як здогадатися про те, що тут відбувається? Давайте міркувати логічно. Очевидно, що це якась церемонія або ж обряд. Це видно з того, як розташовані чоловіки та жінки. Це не танець, це більше схоже на щось на кшталт оглядина або ж сватання. Але от що дивно, зверніть увагу на одяг цих жінок. Абсолютно ясно, що це не служниці, що вони знатні і, попри молодість, напевне, заміжні. Адже чимось принциповим за одягом статус жодної з жінок не відрізняється. Вони різняться передовсім віком. І вже точно немає підстав вважати, що ця жінка, що тримає кубок, наречена або ж бодай вона на виданні. Вона точно заміжня, і на це вказують закритість її одягу, покрита голова та багатство вбрання. І найлогічнішим було би припустити, що її чоловік перед нею, а спостерігає за усім її батько, можливо, він якийсь східний король, і перед ним відбуваються заручини. Але що не вписується в таку логіку, це черга чоловіків, ну і вбрання жінок. Тож розшифрувати з наскоку цю церемонію годі. Тому давайте бодай встановимо, що це за країна і що це за часи. А для цього уважно оглянемо інтер'єр. Окрім багатого орнаментування, що водночас нагадує східні мотиви, якусь Азіатщину, з іншого боку, Візантійщину, крайній форпост західної культури, обрати між цими двома варіантами можна, поглянувши вгору і побачивши християнських святих. Їхній стиль відсилає або до Європи, а точніше Італії, десь доби до відродження, або ж до власне пізньої Візантії, або ж до якоїсь зі східнослов'янських країн. А інші деталі величезна кількість килимів, специфічні риси одягу як чоловіків, так і жінок, маніакальна пристрасть до хутра, довгі пещені бороди і головне безкомпромісне пияцтво до останнього, все це видає в героях, звичайнісіньку собі московицьку еліту. Але обряд змальований художником ще більше підсилює це враження, водночас викликаючи природну огиду у людей, які дбають про свої нуклеарні сім'ї. Чи ж не правда, що ця картина є надзвичайно помпезною та розкішною аж до кітчевості, тобто до несмаку, який маскується під усереднений смак? Художник, який є її автором, надзвичайно прикметна фігура у мистецтві Російської імперії другої половини 19 століття. Це Костянтин Маковський. І прикметним він є не лише тим, що був рідним братом і ще одному видатному митцеві того часу Владіміру Маковському, який зокрема вивів на чисту воду традицію снохачества серед вілікаросов, ні. Костянтин був цілком самостійно успішним, і водночас він був одним із суперечливих митців, у творчості котрого дивним чином поєднувалися класичні для реалістів-передвижників теми нужденного життя бідноти та суворості русської дійсності, і цілковито салонні речі, чарівні своїм лоском, але абсолютно порожні за змістом. І як не парадоксально, поряд із цим у творчості Маковського старшого потужно розкрилася українська тема. Так що однією з центральних його робіт критика визнає ось цю русалки, явна ознака того, що Костянтин змінив передвижницькі порухи на легкий сексуальний стиль французького салону. Але про ці його паралелі з бугро та кабанелем я розповім в окремому сюжеті, присвяченому якраз темі українських русалок. Чи цікаво вам було би таке побачити? Пишіть у коментарі. Але повернуся до картини, яку нам пропонує до розгляду Константін Маковський. Попри загальну пишноту убранства покоїв, попри розкішний одяг чоловіків та жінок, все ж не полишає відчуття якоїсь натягнутості ситуації. Таке враження, жінки тут реально непокоїться і ледь не страждають їм незручно. А ось ця з опущеними долі очима так взагалі зблідла і ледь не зомліла. А от чоловіки ті просто таки насолоджуються процесом, хіба окрім цього стариганя, якого щось у ритуалі таки непокоїть. Але щоб зрозуміти, що саме, варто все ж розібратися, що ж тут коїться, що це за обряд такий і чому чоловіки тут такі нахабно п'яні та веселі, а жінки засмучені і ледь не залякані. А ви що скажете? Теж помічаєте ці деталі на картині? Якщо так, пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Адже саме завдяки їм, ви зараз і бачите цей випуск. В описі до відео є посилання на БаймієКі та Патреон, і в мене прекрасна новина для усіх патронів рівня інфлюенсерів. Вище ми відкриваємо безкоштовно доступ до усіх закритих лекцій культуртригера. Це понад 24 години. А усіх, кого цікавить мистецька та дизайнерська вища освіта світового рівня. Заповнюйте анкету в описі до відео. Ми в Київській державній академії імені Михайла Бойчука будемо раді вам. Ну або ж вашим дітям або онукам. Повернувшись до картини Константіна Маковського, одразу зайду з козирів. Я знаю літературний прототип цього твору, що дає змогу доволі просто розшифрувати це зображення. Але цікавіше те, що і сам літературний твір не виник на голому місці, і ми неодмінно копнемо глибше до реальних записок іноземних дипломатів, їхніх свідчень про становище жінок на Росії. Константин Маковський написав цю роботу цілувальний обряд 1895 року в часи розквіту своєї творчості, який більшість критиків як не дивно називають радше часами творчого застою та салонних тем. Справа в тому, що почавши із серйозного соціального реалізму, як ви вже бачили, Маковський вже в 80-х роках 19 століття поступово, але певно, дрейфував від описів соціальних проблем своєї держави та свого народу до ескапізму в давнє минуле. І як не дивно, цей його ескапізм, тобто по суті, втеча від реалізму в бік декоративності та помпезності, користувався попитом у покупців. Ну погодьтеся, їх можна зрозуміти. Ясна річ, окремим критикам та колекціонерам подобався і потужний реалізм того ж Іллі Ліріпіна з його вражаючим Іваном Жахливим, який щойно убив сина. На цій картині теж можна помітити і килими, і багате вмеблювання, і розписи, але акцент зовсім не на них. Тоді як Маковський робить ту давню московицьку історію не проблемною та кривавою, а привабливою та приємною. Задавненою, тобто з легким нальотом пікантності. Адже цілунковий обряд це все ж таки про закриту сексуальну сферу, а не про повсякденність. І Маковський знав, що зображуючи його, він чудово цілить у власну аудиторію, адже по суті перед нами втілений у олії момент, описаний російським письменником з українським корінням нащадком розумовських графом Алексієм Толстим. Конкретно цього Толстого складно було підозрювати в надто значній прихильності до московитів. Очевидь, він терпіти не міг ні тиранії, ні давніх звичаїв, які викликали в нього радше огиду, ніж симпатію. У своєму єдиному романі, князь срібний, він змальовує жахи правління Івана Грозного, якого недарма часто називали і жахливим, особливо іноземці. У романі є чимало і про опричнину, і про московицьку тупість у дипломатії, є багацько і про придворні інтриги. І ось тут перед нами, вочевидь, учасники цих інтриг, серед яких трійко героїв роману Олексія Толстого. На це прямо вказує друга назва картини, яку озвучують значно рідше: Банкет у Боярина Морозова. І мається на увазі зовсім не той боярин, який був чоловіком знаменитої боярині Морозової, хоча це доволі цікава паралель. Боярина Морозова, який справді ось тут сидить перед нами, звали у книзі дружина Андрієвич Морозов. І він пильно стежить за обрядом частування молодих гостів, намагаючись визначити, до кого з них прикипіло серце його дружини, адже підозрює, що обряд видасть їхній зв'язок. Зрештою, далі в книзі так воно і стається. Художник показав, як зблідла Олена, а саме вона стоїть із чашею. Вона отот -от впаде непритомною, і читачі суперпопулярного на той час Роману Толстого прекрасно про це знали. Цікаво, що критика хвалила це полотно за віртуозну майстерність, з якою передає Маковський фактурне та кольорове багатство давньоруського боярського побуту. Сварила практично за те ж саме, тобто за те, що він проміняв щирість і чесність митця на зовнішню привабливість пишноти. На величезному полотні 3 на 5 метрів. Йому вдалося створити ефектне театралізоване видовище сонячне світло, що падає з людяних вікон. Розливається в просторі величезних склепінчастих чертогів, переливаючись по золочених окладах ікон, розвішаних на стінах, по старовинному домашньому начинню, срібним чашам, скринькам, ковшам. Взагалі ж Маковський створив цілий цикл історичних полотен на тему Боярщини, і жінки на них виглядають далеко не завжди такими підкореними, як на нашій основній сьогодні роботі. Боярський весільний банкет у 17 столітті 83-го року. Вибір нареченої царем Алексеєм Михайловичем 1867 року. Та конкретно ця робота все ж таки несуть у собі передовсім схиляння перед ілюзією. Вони правдиві лише частково, і то саме там, де виходить на поверхню якась огида. Таки тут насправді цілувальний обряд зафіксував у документах іще австрійський посол середини 17 століття Август Майерберг у праці подорож до Московії. І саме звідти, вочевидь, його відкопав сам Толстой або ж якісь інші дослідники, на яких він потім опирався. За версією барона Майерберга, обряд полягав у наступному. Після завершення бенкету до гостей у супроводі двох чи трьох дівок виходить у найкращому вбранні. Дружина господаря будинку. Доторкнувшись губами до кубка, вона передає кубок із напоєм гостю. Поки гість п'є, господиня виходить в іншу кімнату і міняє верхній одяг. У новому одязі вона підносить кубок іншому гостю. Після того, як напій було подано всім гостям, господиня, опустивши очі, встає до стіни або печі і приймає поцілунок від усіх гостей. Ось за цим дійством, коли його дружина приймає поцілунок від усіх гостей і спостерігає баярін Мороза. Першого вона вже поцілувала, чекає ось на наступних. Але що ж тут такого можете здивуватися ви? Що ж такого вже жахливого у подібних поцілунках? Ну насправді хоча б те, що жінки з таким свавіллям стикалися постійно і лише по суті за таких обставин мали легальну можливість поспілкуватися з іншими чоловіками. Адже їм було заборонено практично будь-які контакти з чоловіцтвом. І про це дуже щедро повідомляють європейські дипломати, яких страшенно дивував цей звичай у поєднанні із, як не дивно, розбещеністю московицьких жінок, на яку вони також вказували. Але перед тим як надати слово дипломатам, звернуся до праці історика Івана Забєліна домашній побут російських цариць у 16-му і 17-му століттях. Щоб ви раптом не подумали, що всі подальші цитати, це брехні австрійського генштабу. На початку 16 століття самітництво жінок було справою остаточно вже вирішеною і не підлягало жодному сумніву і коливанню. Так, наприклад, відомий Домострой не передбачає, щоб дружини, не кажучи вже про дочок, могли ходити на чоловічі бесіди. Тільки найдружніші стосунки господаря будинку до своїх гостей розчиняли іноді жіночий терем і викликали звідти на показ чоловічому суспільству його скарб господарку будинку. Але як ми бачимо з контексту роману Толстого, не лише друзям дозволялися такі вільності, за яких нинішні чоловіки явно відчували би себе в ганебній ролі куколдів спостерігачів. Іноді чоловіки пропонували цілувати власних жінок задля подальшої вигоди. Але ясна річ такої інформації самі московити не надають, її легше знайти у іноземних дипломатів. Дружини і, взагалі, жінки не користуються у них такою пошаною, як в інших народів, а вважаються майже рівною служницям. Імениті мужі дивним чином стежать за кожним їхнім кроком і дуже ретельно охороняють їхню доброчесність. Тому їх не пускають на бенкети, не дозволяють ходити на церковні служби у віддалені храми і взагалі безцільно показуватися на люди. Але навіть іноземцю можна легко і до того ж за невелику ціну схилити до любовних утіх жінку-простолюдинку. Так писав про подвійні стандарти московитів Павло Йовій, італійський історик і лікар у праці книга про посольство Павла Герасимова до папи Римського Климента VII». 1525 рік. Ассигізмуд Герберштайн, посол священної Римської імперії у Московії, приблизно у ті ж часи писав у своїх записках про московицькі справи і ще відвертіше, поєднуючи в один контекст пияцтво та становище жінок. Наскільки вони стримані в їжі, настільки ж непомірно віддаються пияцтву усюди, де тільки випаде нагода. Любов між подружжям здебільшого помірна, особливо у мужів іменитих і значних. Це стається тому, що вони одружуються з дівчатами, яких перед шлюбом ніколи не бачили, а потім, зайняті державною службою, змушені залишати дружин і водночас плямують себе ганебними зв'язками на стороні. Становище жінок вельми сумне. Московити не вірять в честь жінки, якщо вона не живе під замком і не перебуває під такою охороною, що нікуди не виходить. Вони відмовляють жінці в доброчесності, якщо вона дозволяє дивитися на себе стороннім або іноземцям. Ув'язнені в домі, вони тільки прядуть і сукають нитки, не мають абсолютно ніякого голосу та не беруть участі в господарстві. Уся хатня робота вважається справою рабів. Але значно гіршим за нудьгу від одноманіття був інший звичай, про який також згадує не один дипломат, дивний звичай неодмінно бити своїх дружин і сприймати це за прояв любові. От як про це пише у праці опис Московії, невідомий англієць, який перебував на службі при царському дворі у 1558 році. Але ось яке у них звичне правило. Якщо не бити дружину раз на тиждень батогом, вона не буде доброю дружиною, тому росіяни стежать за тим акуратно. Та й дружини, коли чоловіки їх не б'ють, кажуть, що вони їх не люблять. Чоловік повинен давати дружині фарби, оскільки у росіян існує звичай фарбуватися. Вони так намащують свої лиця, що майже на відстані пострілу можна бачити наліплені на обличчя фарби. Останнє зауваження щодо надмірної нафарбованості московиток, також ну дуже поширений мотив дипломатичних мемуарів. Ось такий опис, повний лукізму і водночас нерозуміння, фіксуємо у Джильса Флетчера, посла Англії в Московії у праці про державу Російську 1591 року. Жінки, щоб приховати поганий колір обличчя, біляться й рум'яняться так сильно, що кожен може помітити. Однак там ніхто не звертає на це уваги, бо такий у них звичай, який не просто подобається чоловікам, а вони самі дозволяють своїм дружинам і дочкам купувати білила й рум'яна, щоб ті фарбували обличчя і радіють зі страшних жінок. Вони перетворюються на гарних ляльок. Від фарби морщиться шкіра, і вони стають ще потворнішими, коли їх змиють. Тобто. Жінки жертвували заради дивної моди і своєю красою, і взагалі всім своїм життям мали показувати покору чоловікові. Тож Маковський, попри те, що картина його грішить чималою кількістю неточностей, та й загалом більш костюмована, ніж історично достовірна, навіть йому вдалося передати це підкорене становище жінки на Московщині в боярському середовищі. Але не всі жінки були такими. Останні цитати, які я хочу собі дозволити сьогодні, належать Петру Петрею з Елезунда. Перше, що хочу з нього зацитувати про чоловіків. Вони настільки брудні і безсоромні, що коли приходять в гості або вдома влаштовують обід, закуску або пиятику, то не лише гикають, кашлюють, харкають і виводять різні ноти дупою, але й дозволяють собі ще більшу ганьбу і грубощі. Чоловіки не дозволяють дружинам навіть обідати разом з ними. Обідають або одні, або з гостями, а дружини їхні їдять у своїх покоях разом з покоївками. А от пишучи конкретно про жінок, він відзначає їхню природну красу, утім одразу ж робить застереження. Московитки спотворюють себе часто тим, що не тільки обличчя, а й очі, шию та руки фарбують різними фарбами білою, червоною, синьою і темною. Навіть часто жінки схиляють чоловіків до венереної потіхи з ними, а особливо іноземців, до яких московитянки дуже небайдужі. Ось так, виявляється, навіть найбагатші жінки, навіть боярині, схильні до розпусти. І на останню чергу через пияцтво, ось іще від Петрея. У шинках, схоже, буває так багато пияцтва і гульок, що не можна й повірити. І не лише чоловіки і простолюд так поводяться, а й багаті та знатні жінки. Прості дворянки, дівчата, служниці, а також купчихи і інші жінки простого звання забавляються відверто на вулицях. Багаті та дружини великих бояр роблять це потайки на своїх дворах. На вечірках вони танцюють особливий танок. Повертають то обличчям, то задом одне до одного, зупиняються і починають вертіти дупою, ніби мелють гірчицю або сочевиці на ручному млині. Та жінка, яка співає і вертить задом найкраще, здобуває перевагу над іншими, у тієї більше слави. Ось такі жахи, уявляєте? Тож на цьому тлі картина Маковського дійсно виглядає вже надто ідеалізованою, нереальною та й нереалістичною. А от що значно реалістичніше описує цю московицьку традицію, так це драма Лесі Українки-бояриня. І знаєте що? Я вже чимало про неї розповів у контексті цього обряду в іншому сюжеті, тож маю нагоду його зацитувати. Як пише Тетяна Таїрова Яковлева, у традиції української еліти жінки на рівні з чоловіками були присутні на офіційних прийомах, а в разі потреби заміняли їх у важливіших питаннях. Ми бачимо це на прикладі Олени Хмельницької, другої дружини Богдана Хмельницького, з якою він не розлучався, приймаючи іноземних послів. Дослідниця пише, що Олена Хмельницька брала активну участь у дипломатичному житті Чигирина, восени 1649 року. Вона буквально приголомшила російських послів Григорія Неронова та Григорія Богданова, висловивши претензію. Що дітям її дано государової платні по парі соболів, а її государової платні немає. Росіяни, яких подібна поведінка жінки мала шокувати, поспішили видати їй пару соболів. Нічого не змінилося і при третій дружині Хмельницького Ганні Золотаренко. Вона була присутня на прийомах шведського посла Конрада Гільдебранта у травні 1657 року. Ясна річ, що такі звичаї шокували росіян, у яких ставлення до жінок за відсутністю справжніх давньоруських традицій та ідеологічної надбудови сарматизму було зовсім інакшим. Суто азійським. І ця проблема лягла в основу ще одного захопливого твору, про який я мушу сьогодні згадати: драми Лесі Українки, бояриня. Я неодмінно раджу після перегляду цього відео перечитати її самостійно. Наприкінці дуже ймовірно, що ви плакатимете від катарсису. Я дам на неї посилання, але дуже коротко і без спойлерів перекажу її критичні ідеологічні точки. Дія відбувається в часи руїни після Виговського, головні герої драми Оксана, дочка Олекси Перебійного, представника козацької старшини, та Степан, нащадок козацької старшини, маєтки якого поруйнували за часів руїни. А сам він перебрався на Московщину на службу до царя та став боярином. Його батько на Переяславській раді присягнув царю та дотримав слова. І Степан вважає це ознакою честі, а Оксанин брат Іван фактично зрадою. Він дорікає Степанові, мовляв, та, звичайно, однаково чи їй лизати п'яти, чи ляцькі, чи московські. Іван запитує боярина, чому ж він. Молодий не підійма зброю, яка з рук батькових упала. Степан відповідає, що батько навчав його не здіймати зброю проти брата. Ось так Леся Українка показує конфлікт між українцями та малоросами станом на кінець 17-го століття. Утім, якось так стається, що Оксана закохується у боярина, але уявіть собі, коли вони собі мило бесідують у садочку. Просто тобі Микола Пимоненко Миколою Івасюковим поганяє. Степан припускається помилки. Він хоче затримати дівочу руку, але Оксана різко вириває її зі словами: це що за звичай, я не холопка водчини твоєї. Тобто вона виразно дає зрозуміти помосковленому українцю, що він уже набрався московської скверни зневаги до жінок. Але що може зупинити юну любов? Оксана закохалася і, попри всі ризики і натяки долі, переїздить із коханим до Московії. Ні, це не спойлер, це лише друга дія з п'яти. Коли Оксана пропонує Степановій сестрі Ганні погуляти між челядь, Ганна каже, що за московськими звичаями їй не можна самій ходити по Москві. Крім того, Оксані дивно слухати про заручини Ганни, яка не знає свого нареченого. І може побачити його хіба що у церкві. У одному з епізодів Степан просить Оксану перевдягнутись у московське вбрання і почастувати його гостей, також бояр. Далі цитата Оксана. А як же частувати їх, Степане? По-нашому, чи, може, як інакше? Степан, ти винесеш їм на тарелі меду, матуся прилаштують, як там треба, уклонишся, боярин поцілує тебе в уста. Звісно, Оксана в повному шоці від такого звичаю. Для неї це знецінення жінки, порушення її права на інтимність. Однак Степан намагається переконати дружину, бо якщо вона піде проти звичаю, він попаде у немилість до царя. Мати й сестра Степана також благають про поступливість. І що ж тут робити бідній українці на чужині? Знову цитую: Оксана доганне холодно, якось надміру спокійно. Я вийду, дай мені московське вбрання, а ви, матусю, наготуйте меду. Іди, Степане, бав тим часом гості. Після цих слів Оксана, бліда, як смерть, здіймає з голови кораблика. Повторюся, це лише перша половина драми, але вже це показує разючу різницю між сприйняттям жінок в українській та росіянській культурі і традиції. Ну і звісно ж свідчить про важливість питання національної самоідентифікації на основі різниці у ставленні до жінок, особисто для Лесі Українки. А також для українських інтелектуалів доби бурхливого національного самоусвідомлення. Ось так Леся Українка чітко розмежовує московицьку скверну, до якої була примушена знатна українка, якої ніяк не могла стерпіти, і українську мораль, втіленням якої і є її героїня, старшинська дочка Оксана, яка змушена жити на Московщині. Цілувальний обряд тут є тим огидним знаком, який яскраво показує, наскільки це порушує. Внутрішні кордони українських жінок і наскільки є традиційним у московиток. Тож це робить драму бояриня ледь не націоналістичним маніфестом поряд із яскраво вираженою феміністичною лінією. Тож це іще одна нагода для того, аби пишатися нашою класикою. А ви ж знаєте вже цю феноменальну драму бояриня? Пишіть про це у коментарі, якщо так. А якщо ні, ну... Тоді пишіть, чи цікаво вам тепер було би її перечитати. А я тим часом хочу нагадати вам, друзі, що триває збір на відбудову Київської державної академії імені Михайла Бойчука. Подробиці збору у описі до відео. Ну і ще раз нагадаю про анкету для потенційних абітурієнтів Академії. А для тих із вас, хто донейтить нині винятково на військо, тут є збір від групи 35. Це новий збір. Як завжди, це збір дуже важливий і нагальний, тож варто звернути на нього увагу. Ну і подробиці збору в описі до відео. А слово я хочу передати хлопцям, які зараз значно більше вам про нього цікавого розкажуть. Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів 68-ї бригади. Зі мною зв'язківець 68-ї бригади. Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке. Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання, ми звернулися до благодійного фонду групи 35 та спільноти основних історичних блогерів України. Ми збираємо на 200 FPV для 68-ї бригади.